Будь-який розголос сприяє тому, що більше вірогідності, трошки звучить цинічно, але більше вірогідності, що цього в'язня не вб'ють, що його життя буде що він буде під призмою, під цим фокусом громадськості міжнародної, української, що про нього будуть знати. І таким чином просто відвертого не відбудеться вбивства. Тому що багатьох людей в російських тюрмах убивали, доводили до смерті тільки тому, що про них ніхто не знав. Оце таємниця, це друг катів, садистів і вбивць. А коли про людей розповідають, пишуть, за кожним кроком, за багатьма політв'язнями, саме так, правозахисники, журналісти слідкують, і тільки будь-яка інформація, захворів, перевели кудись, чи ще щось сталося, про це повідомляють в новинах, про це пишуть, і треба писати. І це дає можливість, це дає їм шанс вижити. Інша справа, що, звичайно, що може викликати ефект бумеранга, як, наприклад, у Владислава. Він занадто був відомий і занадто цінний був для російської влади, і тому його тримали до кінця.